Козловського не можна було відпускати. Що? Груди у неї відрізані. Що ви робили сьогодні вранці в парку? Постраждалі стверджують, що напад був, домагання були, але їх не гвалтували. Співпадіння ДНК не з нападником. Навіщо ти її вбив, скажи? У нас є тільки припущення. І зовсім немає вагомих доказів. Твоє ДНК співпало зі спермою вбивці. Для суду це буде беззаперечний доказ. Треба! Але це він! Його треба брати! Вітаю. Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про гучні розслідування, приголомшливі злочини і разючі викриття в українській криміналістиці. Сьогодні справа 2005 року. У парку знайдено спотворене тіло молодої жінки. Жорстокість і характер вбивства одразу вказували на те, що виклик правоохоронцям – кинув небезпечний злочинець. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Її собака знайшла. Ігор Колічніченко, 43 роки, свідок. Я підійшов, а там дівчина. Фух, я цього жахіття, мабуть, ніколи в житті не забуду. А ви були самі, коли знайшли тіло? Так, я був сам. По существующему у нас правилу, не только по инструкции или по закону, мы обязаны проверить свидетеля, чтобы исключить любую возможность его причастности к совершению данного преступления. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Случается, что именно преступник фиксируется на месте совершения преступления или обращается в милицию как свидетель или просто как гражданин. Мы установили, мужчина вышел из дома ровно в 8 часов утра. В 8:15 он уже звонил в милицию. А смерть жертвы, по мнению специалистов, наступила за несколько часов до обнаружения трупа. Вывод напрашивается сам с собой. Он физически не мог успеть совершить это убийство. Это серьезное алиби. А нам оставалось только одно. Работая, двигаться дальше. Макс, привет. Привет. Что в тебе тут, розповідай? Я нарахував 10 ножевых. Зґвалтована? Так. Злочинець навіть залишив сліди сперми. Ну і сам бачиш, груди у неї відрізані. Диви, гудзики застібнув. Акуратний, падлюка. Груди знайшли? Тут їх немає. Певно, що він їх забрав з місця злочину. Особи загиблої встановили? Так. Ганна Прокопенко, 30 років. Працювала медичною сестрою. Поверталася додому. З нічної зміни. А де працювала? У психіатричній лікарні. У психіатричній. А де вона мешкає? Тут неподалік. Адреса є. Паралельно з криміналістами працювали і психологи. Ми хотіли уявити портрет людини, здатної на такий жорстокий злочин. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Картина виявилася доволі розпливчатою.
Убивця міг скоїти злочин як на ґрунті ненависті до жертви, так і через психічні розлади. Звузити поле пошуку таким чином нам не вдалося. Вбивство сталося неподалік житлового масиву, тож слідчі покладали надії на свідків. Та результат опитування сусідів перевершив їхні сподівання. Скажіть, можливо, тут були підозрілі люди? Ну, або щось незвичне. Це він. Я ж його бачила. Точно він. Клавдія Потапенко, 56 років, свідок. Хто? От падлюка. Все-таки наробив лиха. Що? Іди, куди йшла. Вирічилась. Так, зачекайте. Кого ви бачили? От добився. Я знала таки, що він це падло таке зробить. Ну. Так, заспокойтесь. А хто це був? Та Микола, алкоголік, сусід з нашого під'їзду. Вже допився до білої гарячки, з сокирою, за чортиками бігає, йому вже ввижається. Ми навіть швидку викликали. Так, а з якої сторони він йшов? З парку. Там же, де Ганну вбили. А в якій квартирі він живе? 55. Третій поверх. Миколаївич, давайте сюди. Є підозрюваний. Треба брати. Так. Третій поверх. Так, 55. Майка алкоголічка. Зазвичай білого кольору, з трикотажу не найвищої якості. Традиційно це чоловічий спідній одяг. Алкоголічкою цю майку прозвали ще за радянських часів. Вона була неодмінним атрибутом типового алкоголіка на теренах колишнього Союзу. Цікаво, що таку модель спідньої білизни знають і в інших країнах світу. Але інакше називають. У Великій Британії, Америці або Австралії аналогічну майку називають «wife beater shirt», що в перекладі означає «сорочка того, хто б'є дружину». В нашій історії така майка допоможе в розслідуванні. Хто? Тихіше. Вбив вас, тихіше, тихіше, герой. Не хочеться тебе пристрелити, не допитавши. Все. Добре, Паш, викликай хлопців. Я піду квартиру огляну. Збирайся у відділок. Згодом експертиза підтвердить. Жертва могла бути вбита ножем, що був у підозрюваного. Характер і особливості тілесних ушкоджень відповідали характеристикам леза. Здавалося, вбивство розкрите. Але, як виявилось, ми були лише на початку дуже довгого шляху. Паш, диви, наш розумний хотів докази приховати. Сорочку спалив. Це то, що у крові була? Угу. А про майку на собі забув. Або не встиг, виробився. Він вже бухий, як зараза. Нічого, експертами майки буде досить. Пішли далі. Начальник, води дай. Труби горять. Шеф, нічого йому не давайте, хай на питання відповість. Ви вбили Ганну Прокопенко? Ви мене чуєте? Що ви робили сьогодні вранці в парку? Не
пам'ятаю. А чому ви були весь в крові, пам'ятаєте? Ви знайомі з Ганною Прокопенко? Так. Це моя сусідка згори. У вас був з нею конфлікт? Ні. Вона мені подобалась. Нормальна баба. Ви її вбили? Я не знаю. Мы передали образцы генетического материала на экспертизу. Оставалось ждать результатов. А пока, располагая только первично добытыми уликами и другими данными, попытались нарисовать картину происшедшего. Николай Водопьянов, получив отказ от женщины, которая ему нравилась, применил силу. А будучи алкоголиком со стажем и находясь в невменяемом состоянии, изувечил тело. Де ти її груди сховав? Які груди? У жертви були відрізані груди. Де ти їх дів? Це було найшвидше розкриття в моїй практиці. Паш, я б так не поспішав. Результати аналізів будуть лише через кілька днів. Я взагалі-то цим парком щодня ходжу на роботу. Я не хочу опинитися на місці бідолашної Ганни. Оль, не перебільшуй. А усі чоловіки такі, чи лише оце у мене? Ви такі легковажні. Цей чувак відтяв її груди. А ви мені кажете, що я перебільшую? Добре, якщо його генетичний матеріал співпаде з тим, що був знайдений на тілі жертви, а кров на майці з ДНК Ганни Прокопенко, тільки тоді. Миколаївич, ви щось не договорюєте? Чи мені здається? Може, маленьку дрібницю. Яку? Неї блуза була застібнута. На усі гудзики. І що? Гаразд. Я згоден з тим, що алкаш-сусід у стані неадекватному міг зґвалтувати, вбити і відтяти груди. Але застібнути блузу моторика потрібна. Ти його руки бачив? У нього тремтять руки. Він взагалі білочник. Ну і що, хіба можливо пояснити дії таких людей логічно? Ну собі ж сорочку якось він застібнув? Так. Тому поки не будуть відомі результати експертизи, відпрацьовуємо інші версії. Щось мені здається, що ця простота дуже оманлива. Тож відпрацьовуємо оточення. Я почав з пацієнтів в психіатричній лікарні. За день слідчим довелося ретельно вивчити десятки історій хвороб пацієнтів, з якими працювала Ганна Прокопенко. І врешті-решт вони вийшли на ще одного підозрюваного. Доброго дня. Я шукаю лікаря Адріанова. А ви трохи пройшли. Зараз я вам покажу. Мені... Маргарита Ульяненко, 35 років. Медсестра психіатричної лікарні. Ходімо. Дякую. А ви з міліції? А що, так помітно? Та є трохи. Артем Івановичу, тут вас шукають. Доброго дня. Ви лікар Петра Козловського? Добрий день. Так. Проходьте, сідайте. Артем Андріянов, 30 років, лікар-психіатр. Ми виписали його кілька днів тому. А в чому справа? Тут сказано, що Козловський страждав на венастрофобію. Венастрофобія – страх перед красивими жінками. Зачекайте, ви ж вбивство нашої медсестри розслідуєте. Ви вважаєте, це Козловський зробив? А я сподіваюся, ми зараз з'ясуємо, чи здатен він на таке. Ганна Прокопенко була дуже вродлива жінка, чи не так? Так, але у Козловського не було симптомів венастрофобії. Я не писав такого. Це писав попередній лікар. Далі сказано, що на фоні страхів
Хворий також говорив про свою ненависть до красивих жінок та про своє бажання зробити їм шкоду. Послухайте, я розумію, до чого ви хилите, але ми не виписуємо з лікарні небезпечно хворих. Дайте нам. Це нотатки після сеансів із Козловським. Я здивований, чому ви раніше їх не читали. Під моїм кураторством 50 хворих. Я міг не встигнути прочитати якісь давні записи. Але запевняю вас, нічого важливого я не пропустив. Щоб там не було раніше, зараз у Козловського таких симптомів немає. Хворий страждав також на атаксофобію, острах безладу та неохайності. Семенець Андрій Вікторович, старший психолог головного управління МВС України в місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Про це було сказано в історії хвороби, і це цікавий збіг. Адже вбивця, після всього, що зробив із жертвою, поправив на ній спідницю та застіпнув блузу на всі гудзики. Звісно ж, слідчі не обійшли увагою таку деталь. Зайдіть, будь ласка. Так, слухаю. Я не хочу ставати ворогом для лікаря, але я мовчати також не можу. Заради Ганни. Ви щось знаєте? Козловського не можна було відпускати. 2005 рік. У парку знаходять убиту молоду жінку. Її зґвалтували і відтяли груди. Неподалік місця злочину свідки бачили місцевого алкоголіка в закривавленому одязі. Чоловіка відразу ж затримують, та він нічого не пам'ятає. Чуття слідчого підказує, до цього вбивства затриманий непричетний. Тож підозрюваних шукають за місцем роботи загиблої. А вона працювала в психіатричній лікарні. Козловського не можна було відпускати. А лікар так не вважає. Ви знаєте, у нас лікар некомпетентний, неуважна людина. Він тільки 3 роки після інституту. Але мій досвід мені говорить, що Козловський небезпечний. Як ми себе почуваємо? Все добре? Тримай, це тобі. Ой, яка краса! Боже, дякую, дякую. Сідай, сідай, у мене теж для тебе щось є. Так, тримай. От так. І водичку. Так. Козловський, це ваша пігулка. Може, вам здалося? Ні. Він на мене з такою ненавистю дивився. В присутності лікарів він собі такого ніколи не дозволяв. Він дуже розумна і хитра людина. А Козловський завдавав вам фізичної шкоди? Ні. Але я думаю, це справа часу. Його дивну поведінку помітила не тільки я, але й Ганна. Вона навіть з лікарем про це балакала. А звідки ви про це знаєте? Вона мені сама казала про це. Артеме Івановичу, у мене до вас серйозна розмова. Прошу. Такий гарний день. Ти така гарна. А в тебе якісь серйозні розмови? Давай краще повечеряємо сьогодні разом. Мені не до жартів. Зверніть, будь ласка, свою увагу на Козловського. А що з ним не так? Йому потрібно міняти терапію. Взагалі-то я тут лікар. Якщо я призначив йому саме ці препарати, ви будете давати йому саме їх. Коли він на мене дивиться, у мене таке враження, ніби він мене на шматки розриває. Тобі здається, не вигадуй. Ну, інші медсестри також скаржаться. Він небезпечний. Я не можу міняти курс лікування, тому що у когось із медсестер критичні дні. І вони надто чутливі. Якщо ви нічого не зробите, я буду вимушена написати доповідну записку до управління. І взагалі, припиніть до мене чіплятись. У лікаря був мотив зашкодити Ганні Прокопенко самостійно або руками психічно хворого Козловського. В будь-якому разі те, що шизофреніка виписали за 3 дні до вбивства медсестри, нам здалося підозрілим.
нас є тільки припущення. І зовсім немає вагомих доказів. Ми не можемо з цим йти до прокурора. А я перевіряла. Лікаря Адріянова з попереднього місця роботи звільнили за недбальство. Так, зачекайте. Але якщо він такий некомпетентний, як він зміг використати Козловського у вбивстві? А я так розумію, що Козловського не потрібно було налаштовувати. Просто підштовхнути у потрібному напрямку. А головне – виписати з лікарні. Так, Радо, слухаю. Добре, прийняв. Дякую. Наші колеги з Дніпровського РУВС повідомили, що затримали учасника п'яної різанини. Затриманий стверджує, що з ним був Микола Водоп'янов. Наш підозрюваний сусід-алкаш? Угу. Слідчі сподівалися, що в тверезому стані підозрюваний згадає більше, ніж на минулому допиті. Ти Чижика пам'ятаєш? Чижика? Сергія Чижова. Звичайно, пам'ятаю, це кореш мій. Коли ти його востаннє бачив? Вчора, зранку, коли ви мене пов'язали. Що ви з ним робили? Що? Бухали. В нього в дворі. Ну, гаразд. Розказуй, що сталося того ранку. Я все розкажу. Я все пригадав. Тільки 100 грамів налий. Дуже прошу. Ну, хреново. Які 100 грам? Розказуй давай. Що, Чижик? Давай ще по одній. Давай. Наливаю. Тільки це останнє. Як це останнє? Так. Ти що, здурів? Що, вже немає? Чи ти заникав, падло? Так, Коля, не починай, не пішов, так що пить менше треба, ми вже випили все. Як це випили все? Ну так, все випили. Ти ж пам'ятаєш, що ще було? Ну так, шукай. Та що ти мені розказуєш? Я зараз знайду, я тебе, блін, приб'ю, падлюка. Так, давай вип'ємо краще. З мене досить. Що ви як свині тут ведете себе? Що ви Гендельбарду достроїли, а? Понапивалися в падлюки такі. Я заважаю людей. Бачиш, люди відпочив. Що ж це таке? Ах, ти ж геть звідси! Це остання була. Я ж тебе вб'ю за це, тварюка. Ну що? Микола, Микола! Микола, не починай! Ні, хлопче! Ти що, ти що? За що? Уб'ю! Черговий. В камеру підозрюваного. Миколай, що тут? Двірник померла в лікарні. Здається, наш алкоголік все ж таки вбив людину. Але негано. Зачекайте. А що йому заважало вбити їх обох? Він з того парку вийшов, де тіло знайшли. Так. Тож чекаємо результатів експертизи. Вскорі генетическая експертиза подтвердила, ДНК Николая Водопьянова не соответствует тем образцам, которые были обнаружены на теле погибшей. И кровь на его майке не принадлежала жестоко убитой медсестре Ані Прокопенко. Слідча мала відвести справу Миколи Водоп'янова до Дніпровського РУВС. Яка красуня і сама гуляє. А ви хочете скласти мені компанію? Як ти здогадалася, кицю? Я не киця. Руки. Боляче. За голову. У відділку познайомимося. Випадок додав у справу ще одного підозрюваного.
Чоловік, що напав на нашу колегу, обирав жертву так само, як і, за нашим припущенням, діяв вбивця. Глуха місцина парку, самотня симпатична жінка, сексуальні натяки. Невідомо, чим би ця історія скінчилась, будь на місці слідчої, слабка жінка без навичок самооборони. Дякую, що привезли документи по водоп'яному. В цьому місяці... Олег Петренко, 38 років. Слідчий Дніпровського районного відділу УМВС України. До речі, особу, що на вас напала, встановили, вже оформлюємо. Слухайте, давайте я його заберу з собою в управу. Допитаю. Навіщо? Ми самі. У нас справа з гвалтування і з убивством. І на дівчину за дуже схожих обставин напали. Хочу перевірити. Добре, я дам тобі машину і бійця. Дякую. Да. Перепрошую. Я хочу забрати свою заяву. Чому? У нас вже все готово до передачі в суд. Вони винні, хай відповідають. Ні, я не хочу. Будь ласка, віддайте мою заяву. Ось, розпишіться там. Тут. Дякую. До побачення. На одну справу менше. І то добре. Мабуть, гроші збив з тих хуліганів. За заяву, щоб забрати. А що сталося? Гопники закурити попросили. Забрали мобільний, побили. Кожного дня таке. Нас не так весело, як у вас. Ну. Де ви були з 4 по 8 ранку у вівторок? Дома спав. Юрій Данилевич, 48 років, підозрюваний. Це хтось може підтвердити? Ні. Я перегнув там у парку. Вибачаюсь. Вам знайома ця жінка? Що? Вона ж мертва. Саме так. Це ви її вбили? Ні, ви що? На мене вбивство повісити хочете? Обставини дуже схожі. Що ти хотів зробити, коли йшов за нашою слідчою? Та нічого. Бачу, жінка симпатична. Я просто познайомитися хотів. Цікавий спосіб у вас знайомства. Так, Одя, я дам оголошення на телебачення. Можливо, хтось знає нашого героя. Це ж не перший випадок у парку, коли ти знайомишся, так? Ну, а ми візьмемо у вас зразки генетичного матеріалу. Навіщо? Нам, кажется, повезло. Преступник, возможно, был неосторожен и оставил на теле жертвы следы генетического материала. А это означало, что мы с очень большой долей вероятности могли предположить, кто истинный убийца. Ситуацию осложняла лишь длительность проведения этой процедуры. А это мог быть и не день, и не два. Уже наступного дня звернення на телебачення дало результат. Кілька жінок упізнали нападника. А ви впевнені, що це був саме він? Ви знаєте, я його пику на все життя запам'ятала. Так, звісно, я впевнена. Наталія Мороз, 36 років, свідок. А коли це було? Ну, це було десь два тижні тому, я вранці йшла на роботу. Це тут через парк десь? Ні, не через парк, але там також глуха місцина, промзона, гаражі, таке. Угу. Що ти тут
така сексуальна, ти для мене вбралася. Що ви робите? Та може погратися хочеш? Пішов від цю частину! Він вас зґвалтував? Ні. На щастя, ні. Сторож почув галас, вийшов з собаками, та цей мерзотник втік. А ви до міліції заяву писали? Ні. Заяву не писала. Розумієте, я хочу допомогти, але я не хочу фігурувати в такій справі. У мене багато роботи, тому я піду. Добре? Це ваше право. Я вас як жінка дійсно розумію. Я вам вдячна за допомогу, за інформацію. Дякую вам. До побачення. Шеф, говорити можете? Ну, дивіться, з усіх справ постраждалі стверджують, що напад був, домагання були, але їх не гвалтували. О-о. Ну, можливо, ви праві. Якби гвалтували, вони б з нами живі вже тут не сиділи, не говорили. Угу. Ну, все, до зустрічі, бувайте. Журнал «Playboy». Американський розважальний чоловічий журнал, відомий фотографіями оголених моделей. Журнал у 1953-му заснувала людина, яка вже стала легендою – Гью Гефнер. А саме видання неабияк вплинуло на сексуальну революцію. У 2004-му «Playboy» відзначив своє 50-річчя, а в 2005-му почали видавати його українську версію. «Playboy» відіграв свою роль і в нашій історії. Тим часом оперативники шукали пацієнта психлікарні Козловського. Опа, а це вже цікаво. Миколаїч, я у квартирі Козловського. Миколаїч, на ордер немає часу. Але це він. Його треба брати. Точно, Миколаївич. У парку поблизу психіатричної лікарні знаходять тіло молодої медсестри. Її зґвалтовано і жорстоко вбито. По гарячих слідах затримують сусіда загиблої, місцевого алкоголіка. Та він нічого не пам'ятає. Тим часом невідомий нападає на слідчу. Вона затримує чоловіка. Згодом знаходять інших його жертв. Також серед підозрюваних опиняється і колишній пацієнт психлікарні. Його квартира завішана понівеченими зображеннями оголених жінок. Чоловіка вирішують затримувати на гарячому, тому встановлюють зовнішнє спостереження. Зрозумів, Миколаївич. Відпусти дівчину, спокійно. Миколаївич, а що відбувається? Я не хочу лікарні, я нічого не здобив. Я нічого не здобив. Повірь, лікарня буде для тебе кращим місцем. М'язова сила шизофреніка порівняно висока, попри худорляву статуру. А схильність до алогічних і непередбачуваних дій може додати складності під час затримання. Саме тому із психічно хворими людьми працюють спеціальні психіатричні бригади медиків. У нашому випадку на це не було часу. Треба було діяти швидко. Гаразд. Спробуємо ще раз. Ви впізнаєте цю жінку?
Гарно. Тобі подобається? Можливо, це ти з нею таке зробив? Ні. Це не я зробив. З'ясувалося, що Козловський, вийшовши з лікарні, припинив вживати ліки, і його захворювання загострилося. Алібі у нього не було. Козловський не пам'ятав, де він був на момент загибелі Ганни Прокопенко. Нам залишалося лише відібрати зразки ДНК і дочекатися результату, чи буде збіг з виявленими на місці вбивства. Та результат ми отримали значно раніше, і він був несподіваний. Привіт. Привіт. Пам'ятаєте мене? А, Дніпровський райвідділок. Ну, привіт. Так, а як справи? Власне, я саме через це. Нещодавно розслідували злочин. Тоді і постраждалий забрав заяву. Ну, я пам'ятаю, я була тоді з вами. Так от, ми робили запит на експертизу крові. Дані я вніс в базу ще до того, як постраждалий передумав передавати справу до суду. Так, цікаво. І що там? І система видала співпадіння з вашою справою. Ви подавали запит на ДНК злочинця. Тож кров з нашої справи і сперма з вашої справи належить одній людині. Так тепер зрозуміло, чому нападник за будь-які гроші хотів відкупитися. Щоб не фігурувати по нашій справі. Ви помиляєтесь. Співпадіння ДНК не з нападником. Що? Віталій Лопахін, 45 років. За три тижні до вбивства Ганни Прокопенко на нього напали грабіжники. Це було неподалік станції метро Лісова. Відібрали гроші, годинник, мобільний телефон, жорстоко побили і принизили. Злодіїв швидко знайшли, але вони встигли позбутися награбованого. Єдиним способом притягнути їх до відповідальності було довести, що кров на їхніх речах належить постраждалому – Лопахіну. Невдовзі після цього Лопахін без пояснень забрав свою заяву. Слідчий тоді вирішив, що справа в грошах. Але тепер пазл складався. Віталій Лопахін. Так, це я. Ми з міліції. Вам прийдеться проїхати з нами. А в чому справа? Я забрав свою заяву і не маю претензій до нападників. Ми вам все пояснимо в управлінні. Руки. Диви ще раз. Не відвертайся! Я вже казав, я цього не робив. Твоє ДНК співпало зі спермою вбивці. Для суду це буде беззаперечний доказ. Ну та на що вам моє зізнання? Процедура така, розумник. Я не вбивав. Мене підставили. Цікаво, хто ж це міг зробити? Звідки в нього твоя сперма? Та я здавав. У банк сперми. Адреса і день, коли реєструвався. А я не пам'ятаю. Ти що, знущаєшся? Тобі це дорого обійдеться. До вбивства додасться ще й перешкоджання слідству. А за ґратами я тобі забезпечу дуже теплий прийом. Ти хоч знаєш, що там з такими, як ти, роблять? Знаєш? Ми швидко з'ясуємо, що ти все вигадуєш. Ти ж це знаєш. Добре.
Я зачекаю. Це буде не дуже комфортне очікування. Паша! Довго чекати не прийдеться. У тебе вдома зараз відбувається обшук. І я впевнений, що ми зможемо знайти і сліди крові жертви, і, можливо, знаряддя вбивства. Навіщо ти її вбив? Скажи. Я не вбивав. Радов, да, Олю. Слідчі знайшли знаряддя вбивства – кухонний ніж. На ньому була кров жертви з парку та відбитки пальців Лопахіна. Що там, Миколаївич? Ось і все? Ну що, поїхали? Ну давай спочатку, все як було. Я був тут, у парку. Ти чекав саме на Ганну Прокопенко? Ні. Мені було однаково. Я знав, що хтось з'явиться. Я чекав будь-якого симпатичну жінку. Ти зарізав її кухонним ножем з чорною ручкою. Ти планував вбивство? Злочинець запевняв, що не планував заздалегідь свій злочин. І зробив це вперше. Сказали, що піде в міліцію. Я не знав, що робити. А груди навіщо відрізав? Стані ефекту. Я злякався і не розумів, що роблю. То куди ти їх подів? Питаю ще раз. Поклав у сумку. Навіщо? Де сумка? Кинув десь, не пам'ятаю. Десь тут? Ні. Десь на східному боку парку. Метрів за 800 звідси. Точно не пам'ятаю. Зрозуміло. Підозрюваного в машину. Ну, ми шукаємо сумку. Ми задіяли тоді усі наші резерви, щоб відшукати валізу з важливим речовим доказом. Ми сантиметр за сантиметром дослідили усю територію парку, і нарешті нам посміхнулася удача. Ми знайшли те, що шукали. Але жахлива знахідка нас просто приголомшила. Замість однієї пари грудей у валізі знаходилась ще одна. В цей момент ми вже не сумнівалися, що маємо справу з маніяком. Тепер довести провину Лопахіна у вбивствах було справою техніки. І вже після цього маніяк зізнався у вбивстві ще чотирьох жінок і показав місця, де були їх тіла. Слідчі припускали, що насправді жертв могло бути більше. Він однаково діяв по всіх епізодах? Так. Спочатку напад, потім зґвалтування, вбивство, а потім відрізав груди. Я в шоці. Ну от звідки ці збочинці беруться? Оль, тобі відповісти теорію із підручника? Наука наразі не має відповіді, чому людина стає маніяком. Теоретично, таке відхилення може статися у будь-кого. А чого ви на мене дивитесь? Ну, принаймні, так стверджує судова психіатрія. Хлопці, припиніть. Докази були беззаперечними. До того ж, суд урахував поведінку Лопахіна під час слідства, кваліфікувавши її як перешкоджання встановленню істини. Лопахін дістав довічний термін ув'язнення і перебуває у в'язниці для особливо небезпечних злочинців.
Вже за кілька днів однокамерники спробували позбавити маньяка життя. Але завадила охорона. Лопахіна перевели до одиночної камери, де він перебуває й досі. Василь Петухов, який грубо поводився і переслідував слідчу в парку, дістав 2 роки позбавлення волі. Шизофреніка Петра Козловського повернули до лікарні. Щодо його лікаря Андріянова, було проведено службове розслідування, і невдовзі його було звільнено з роботи за недбальство, а також за сексуальне домагання до медсестер. Микола Водоп'янов дістав 8 років за вбивство двірнички, але на волю так і не вийшов. Помер у в'язниці від серцевого нападу. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.